П'ятниця, 25 лютого, в ефірі спецвипуск новин. Другий день поспіль. Україна протистоїть путінським окупантам. Професійно, мужньо, самовіддано і гідно. Обстрілів і бомбардування зазнають міста на півночі, півдні, на сході та в центрі України. У Хмельницькому станом на цю мить ситуація цілком контрольована. Від сьогодні на території Хмельниччини та обласного центру вводять комендантську годину з 22 до 6 години ранку. В цей час людям необхідно залишатися вдома. В області також встановлено 12 блокпостів. Я підписав вже рішення щодо комендантської години, яка буде з сьогоднішнього дня з 22 години по 6 годину. Теж прошу всіх залишатися вдома, кому без нагальної потреби не виходити з дому. Ситуація в Хмельницькій області спокійна. Наші військові тримають оборони країни. У нас немає тренувальних повітряних тривог. Якщо є вона, то прошу теж знаходити місця, де ви можете сховатися. Ми, коли отримуємо таку інформацію, інформуємо теж населення, тому треба бути з цим уважно. Щодо ситуації в Кам'янці-Подільському, де було затримано невідомих осіб, ця інформація вже поширилась і набрала такого оберту, що ходять чутки, що в нас чуть ли не ходять диверсійні групи просто по вулиці. Дійсно, була затримана група осіб, підозрілих осіб, це коли їх знаходять, поліція спрацьовує дуже швидко. Вони були затримані до вияснення обставин, виявилися працівниками силових структур, були відпущені, тому це фейк. Щодо ситуації теж, про яку ви чули, що ніби взірвали мост Летичі. Ніхто не взірвав мост Летичі. Там є блокпости з однієї, з другої сторони, з нашої області, з Вінницької області. Ще раз наголошую, вірте в Збройні Сили України. Хмельничани йдуть на захист України. Сьогодні з самого ранку сотні чоловіків вишикувалися у черги до військкомату, не чекаючи повісток. Нагадаємо, опівночі президент Володимир Зеленський підписав указ про загальну мобілізацію. Продовжить Аліна Косарєва. Хмельничани вишикувалися у черги під міським військкоматом, аби стати на захист країни. Мені 56 років. Дома не хочу сидіти. Ну, служив в зенітно-ракетних військах, може десь щось допоможу. Так як я стрілець, то, ну, скажімо так, не. Але от хочу йти. Дома сидіти не буду, є діти, внуки, їх треба захищати. Маю військовий досвід. Сидіти вдома не маю. Може, бачать хлопці за кордоном, вертайтеся додому. Маємо що захищати. Батьки в Криму, сестри. Я відслужив 2 роки в Національній гвардії України в місті Харкові. Позиція, ну, я вважаю, що нам потрібно боронити свою країну, і ми повинні стати на захист нашої держави. Тому сюди я прийшов, тому що я українець, я патріот, я хочу, щоб моя держава була вільна, і нам ніхто не вказував, як нам жити. Може, молодих нема опиту, не виходить. Старші можуть щось допомогти, підказати. Мені 71 рік, але я согласен піти, тому що другого виходу не бачу. Я хочу жити у мирі, спокою, мої внуки, що були тут, бачили Україну незалежно. Згідно з указом президента про загальну мобілізацію, призову підлягають військовозобов'язані віком від 18 до 60 років. Першочергово на військову службу кличуть тих, хто має досвід участі у бойових діях. На теперішній час відправляються військовозобов'язані, ті, які проходили військову службу, мають досвід бойових діях, відправляються в першу чергу в бойові військові частини. Люди, які не служили, особи чоловічої статі, які не служили, відправляються в територіальну оборону та інші військові формули. Відповідно, по загальній мобілізації медогляд цього особового складу проходить в скороченому процесі. Якщо в людей є травми, то відповідно ми направляємо на дообстеження таких людей. Призивати на цьому етапі будуть не усіх військовозобов'язаних, поки лише тих, хто добровільно прийшов до військкомату, а далі розсилатимуть повістки решті. Аліна Косарева, Валерій Телиховський, новини міста. Жителі Хмельницького масово здають кров для поранених військових та цивільних. Другий день поспіль біля обласного центру служби крові довгі черги.
За словами працівників медзакладу, усі холодильні камери вже заповнені, тож донорську кров відправляють на зберігання в іншій лікарні Хмельницького. Хмельничанину Миколі Шафінському 65. Чоловік прийшов здати кров для тих, хто нині боронить Україну від російських загарбників. Це буде його внесок в перемогу над ворогом. Я часто здаю кров, атошникам здавав кров. Коли є заклики волонтерів чи влади, я завжди здаю кров. А сьогодні я вже в такому віці, що не підлягаю мобілізації, тому хоч що-небудь. Під будівлею обласного центру служби крові люди стоять в довгих чергах. Їх тут близько сотні. Так само було і вчора. Ольга Когут чекає вже годину. З метою допомогти Україні просто надоїло сидіти перед телевізором і переживати. Думаю, що ти можеш зробити? Піднялась, прийшла, і щоб здавати кров. І мені здається, треба всім людям, що можуть робити на своєму місці, щоб робили, щоб ми не переживали. Україна переможе, слава Україні! З такими воїнами і з такими людьми. Директор центру Володимир Левицький розповідає, з 24 лютого медичний заклад працює цілодобово. За вчорашній день здати кров прийшли більше 200 людей. Чесно кажу, оскільки я працюю, я такого ще не бачив. Це наш патріотизм людський. Приходили і молодь приходила, і приходили по похилу віку люди. Я всім дуже вдячний. Це... Нас завжди в день 40, 50, 70 саме максимум. Це, що за цих два дні робиться, це просто наш патріотизм. Лише за одну добу завдяки небайдужим хмельничанам тут зібрали 200 літрів крові та 300 літрів плазми. Я дякую всім людям, хто так приходить, але трошки зменшити темпи, тому що ми просто не в силі, не встигаємо це все переробити. Такої великої на сьогоднішній день потреби немає. У нас заповнені всі холодильні камери. Ми зараз навіть відправляємо в другі заклади на зберігання компоненти крові. Зараз у центр служби крові просять принести воду та печиво. Нагадаємо, медичний заклад розташований у Хмельницькому на вулиці Сковороди, 29. Олександра Семенюк, Валерій Тилиховський, новини міста. У Хмельницькому запрацював штаб допомоги вимушеним переселенцям. Базується він у кінотеатрі імені Тараса Шевченка. Працює цілодобово. Тут люди з інших міст можуть поїсти, зігрітися, отримати медичну та психологічну допомогу. Каріна Нестер розкаже більше. Хмельницький кінотеатр імені Тараса Шевченка став прихистком для вимушених переселенців. Саме в цьому приміщенні розгорнули штаб допомоги. Тут людей нагодують, забезпечать теплим одягом, нададуть медичну та психологічну допомогу. Працює штаб цілодобово. Одночасно може розмістити кілька десятків людей. Наразі таким відносно безпечним місцем є наше місто. І люди їдуть сюди, щоб або транзитом відпочити тут і продовжувати рух, або залишитися на невизначений час, поки не стане безпечно у місцях їхнього проживання. Ганна Чуднівець із Києва кілька хвилин стоїть перед входом до кінотеатру. У дівчини сльози на очах. Кілька днів тому вона повернулася з Будапешту і не може потрапити додому. У Хмельницькому хоче знайти місце, де можна заночувати і перепочити. Нема готівки, а готівки зняти неможливо. На картці є гроші, але не можу зняти нічого. У мене є знайомі, які тут зараз з Києва виїжджають до якихось родичів, то якщо я знайду родичів, то може заночую так десь. Ми скеровуємо людей, є багато інформації, де люди можуть розміщуватися. Це як і квартири, хмельничани готові запропонувати проживання, це і хостели, це і бази відпочинку. Зараз можуть розмістити понад 200 переселенців. Якщо людей буде більше, їх направлятимуть у приміщення комунальної власності чи навчальні заклади. І так, у Хмельницькій громаді зможуть надати прихисток щонайменше 3000 осіб. За минулу ніч і до 10 ранку до кінотеатру імені Шевченка прийшло 18 біженців. Здебільшого вони із Києва, кілька осіб було з Миколаєва та Херсонської області. Різного віку – це і діти, і студенти, і пенсіонери. Багатьом потрібна допомога психолога. Приїжджали навіть і самі, і людей привозили. Саме перше, що людині було потрібно, це просто зрозуміти, що тут людина в безпеці. Ми навіть просто іноді сидимо, мовчимо, спілкуємося про те, як почуває. Дивимося на дихання людини, як вона дихає, тому що якщо дихання дуже швидке, ми маємо його трохи зменшити. Були діти, але дітки до 3 років, тобто там головне маму спочатку заспокоїти, щоб дитина не відчувала оцю тривогу від батьків, від мами, а потім вже якби дитина відчуває, що все добре, вона і сама заспокоїться.
У кінотеатрі облаштували 4 кімнати – це медпункт, дитяча, а також місце, де зберігають одяг і продукти, які приносять небайдужі. В групі вислали сьогодні зранку, що тут пункти, хто має можливість, щоб хто що міг принести. То ми так швидко зібрали, що змогли, і приїхали, щоб допомогти трошки людям. У штабі допомагають також і волонтери з досвідом. І посуда, і багато дуже дитячого. Якийсь підприємець привіз 2 мішки нових курток дитячих. Тільки було 2 торбинки з вчорашнього дня, а то от сьогодні почали нести. Ви бачите, що тільки почалося вже скільки принесли, багато несуть продуктів. Усі небайдужі цілодобово можуть приносити у приміщення кінотеатру одяг, взуття, консервацію. Волонтери просять закупити ящики, у які можна складати одяг. Рятувальники на залізничному вокзалі розгорнули пункт зустрічі вимушених переселенців. Якщо комусь необхідна допомога чи консультація, діє телефон 067 133 15 50. Карина Нестер, Володимир Паламар, Новини міста. 11 волонтерських і ветеранських організацій згуртувалися в єдине об'єднання «Захист». Координаційний центр діє у Хмельницькому за адресою Кам'янецька, 76. Сьогодні вже почали збирати продукти і медикаменти для військових підрозділів та тероборони. Активісти об'єднання також проводитимуть для хмельничан навчання з тактичної медицини. Подробиці розповість Ірина Аріон. Єдині та скоординовані волонтери області згуртувалися, аби допомагати військовим і теробороні. До об'єднання «Захист» увійшли 11 громадських і ветеранських організацій. Інформаційно-координаційний центр діє у Хмельницькому на Кам'янецькій, 76. Ми скомунікували, і саме важливо, що ми зробили цю координацію, ми вже запустили цей процес, у нас зв'язок з нашими підрозділами, вони вже чекають допомогу людей. Тут наша важлива місія – це допомога людей. Ворогу тут не пройти, і ми цій гідрі обов'язково зламаємо шию, тому що ми згуртовані, тому що ми сильні, тому що ми віримо в свою армію. Менше, аніж за добу, зібрали першу продуктову допомогу. 2 відправили підрозділа, зібрали, і ще на 5 підрозділів є зібрано за сутки. Олешинський старостат. Головне зараз, кажуть волонтери, усім разом і з холодним розумом без паніки діяти кожен на своєму фронті. Готові також долучатися до навчання і практичних навичок тих людей, які бажають долучитися і хочуть стати до мобілізації. Ми готові по 12 годин тут працювати з 9 до 9. Будь ласка, приходьте плести маскувальні сітки, маскувальні костюми, і тут буде робота для всіх – і нарізати, і в'язати, і ми все покажемо і розкажемо. На базі координаційного центру волонтери і ветерани навчатимуть хмельничан першій домедичній допомозі в умовах війни. Формуватимуть групи по 7-10 людей. Ми сконтактували з територіальною обороною, яка звернулася до нас безпосередньо, щоб ми навчили, так як маємо бойовий досвід. Ми скомунікували з ними, будемо проводити нашим ротам, батальйонам тактичну медицину, тактику безпосередньо, і будемо підготовлювати їх уже безпосередньо до виходу на підтримку Збройних сил. Крім цього, діаспора, українська діаспора США допомагає нам коштами, ми зараз закупляємо медичні рюкзаки, індивідуальні аптечки, оскільки дійсно територіальна оборона, от в них в батальйоні 19 медиків, із них немає ніхто ні аптечки, ні рюкзака. Є потреба зараз нашої територіальної оборони, ми підключилися, формується медичний підрозділ, який також не забезпечений повністю, і ми тут підключилися до цієї роботи. Перелік необхідних продуктів та предметів можна знайти на сторінці Facebook «Захист волонтерське об'єднання» і принести у пункт збору. Тож волонтери закликають хмельничан долучатися і підтримувати армію. Ірина Аріон, Валерій Телеховський, Новини міста. 150 тисяч гривень готівкою за добу. Стільки коштів за допомогою небайдужих хмельничан зібрали в штабі опору окупантам. Він розташований у Хмельницькому політехнічному фаховому коледжі. Ще 150 тисяч гривень було спрямовано на придбання бронежилетів для добровольців. Також зібрали харчі. Контактують у коледжі із 8-м полком спецпризначення. Дуже велика частина коштів, які ми збирали на наші коптери для мирних цілей, для поливу полів гербіцидами і так далі. Зараз ми робимо коптери для спецназу. Робимо коптери, і ті гроші, які мали кинути ще на коптери, ми веземо їм, тому що ми прекрасно знаємо, що їм зараз необхідно це все. І треба це робити в перші дні. Хмельничан просять долучатися до збору речей для дітей та військовослужбовців, які перебувають у місті Щастя Луганської області.
організували акцію учні та вчителі загальноосвітньої школи номер 20 спільно із працівниками СКЦ «Плоскирів». У ці два пункти можна приносити теплий одяг, посуд, цвяхи, мішки, маскувальні сітки та інші речі. Допомогти дітям та військовослужбовцям, які зараз перебувають у місті Щастя Луганської області, вирішили учні та вчителі 20-ї школи. До збору долучилися і працівники спортивно-культурного центру «Плоскирів». Ми знаємо, що вони всі постраждали внаслідок обстрілів, тобто зараз є нагальна потреба – дитячий одяг, дитячі іграшки. Військовим, крім маскувальних сіток, потрібні харчі, кухонне приладдя та посуд. Наша школа з 14-го року займається волонтерством. Ми постійно, наші діти і наш колектив шкільний, ми збираємо допомогу воїнам в зону бойових дій. Зараз також ми починаємо акцію «Збор мішків, гвозді, сокири треба, пластикова пленка для того, щоб вікна забивати». І сітка, зелена пластикова сітка, і по можливості, якщо в когось буде можливість, коштами допомогти волонтерам на топливо, ну, і для того, щоб вони могли доїхати. Збір речей для дітей та військовослужбовців стартував ще у понеділок. Ми сьогодні були приємно здивовані, так, адже побачили, що скринька повна, бачимо, що це є дитячий одяг, це є іграшки. Ми надзвичайно вдячні нашим містянам за їхню небайдужість, за те, що вони в такі тяжкі часи не залишаються осторонь чужої біди і долучаються до збору, який ми оголосили. Принести необхідні речі можна у ЗОШ номер 20, що в мікрорайоні Гречани, а також до спортивно-культурного центру «Плоскирів» або ж у басейн, що на Зарічанській. Карина Нестер, Володимир Паламар. Новини міста. Користуватися лише офіційними джерелами інформації та не поширювати фейки. В умовах гібридної війни надзвичайно важлива інформаційна гігієна, адже слово – це теж зброя. На що звертати увагу, читаючи свіжі новини, дізнавалася Тетяна Гуща. Спокійно, без зайвих емоцій та лише з офіційних джерел. В умовах гібридної війни надзвичайно важливо правильно споживати інформацію, наголошує медіатренерка Тамара Козицька. Адже слово – це також зброя, тож варто пам'ятати кілька правил, аби не сприйняти фейки за правду. Подивитися, хто вам розповідає, що розповідає і навіщо. Подивитися, якщо там є цитати якоїсь людини, хто це за людина, чому вона каже. Якщо ви отримали інформацію без джерела, обов'язково перепитайте, звідки ти дізнався, чому ти мені це переслав, хто це каже, ну, джерело, з'ясувати перше джерело. Якщо ви його не бачите, не довіряйте такій інформації. Довіряти ж потрібно офіційним джерелам, а це сайти Міністерства оборони України, Генерального штабу ЗСУ, Офісу президента України, міських, обласних рад, обласних державних адміністрацій. Їх офіційні сторінки у соцмережах позначені спеціальною позначкою. З більш детальним переліком офіційних джерел можна ознайомитися на сайті Хмельницької міської ради. З допомогою пошуковика можна перевірити достовірність фото. Не менш важливо і виважено ставитись до інформації, яку ви поширюєте на особистих сторінках та у чатах, додає Тамара Козицька. Важливо розуміти, що ви розповсюджуєте, тому що, можливо, саме на вас прирветься ця атака інформаційна, яку або вкид якийсь неперевірений, не поширюй. Хтось читає вас, для когось ви є авторитетом, хтось цінує вашу думку і може неправдиву інформацію взяти саме на вашій сторінці. Також не можна, і про це просять наші Збройні Сили, розповсюджувати інформацію з пересуванням техніки, не фотографувати. Також намагайтеся максимально обмежити від потоку інформації до шкільнят та дітей молодшого шкільного віку. А з підлітками обговорюйте, що і де вони побачили, почули чи прочитали. Тетяна Гуща, Ірина Митюк. Новини міста. Будьте пильними і зберігайте спокій. Підтримуйте українську армію. Ми переможемо і захистимо свою землю. На землі, на морі і у повітрі. Вдень і вночі. Вони впевнені, рішуче, до останнього подиху дають відсіч ворогу, захищаючи кожну українську родину. Наше з вами завдання сьогодні – зберігати спокій та гарантувати надійні тили. Допомагайте армії, підтримуйте волонтерів. Разом ми сильні.